Скрипить старе офісне крісло. Кращого все одно не купите. Викручуємо барашку. Знімаємо спинку. Тут два шурупи. Викручуємо. Воно все вже розібрано, щоб не лити воду. Тягнемо вверх. Вверх пхнемо. І воно все дуже легко і просто виймається одною рукою. Бачите, яке кріплення. В інтернеті є відео, там трошки по-іншому зроблено. Там треба просто тягнути. Не тягніть, вирвете і викинете. Так, в сторону. Далі тут такий механізм є цікавий. Чувачок в Ютубі сказав, що це молоток. Будемо йому вірити. Чи як воно називається? Молоток, напевно. Чи башмак. Хрен його знає. Так, тут кріплення. Бачите, воно на цих барашках, на цих, тут гайки. Репить воно не тут, це пластик, це метал. Ось воно прогризене. І репить воно об оцю кришечку. Кришечка покрита фарбою. І перший час воно не репить, поки фарбочка не стерлась. Можна сюди, звичайно, смазочку пшикнути, там якусь, краще густу. Але це, дуже швидко закінчиться. Тому вставляємо на місце і вирізаємо сюди також пластикові прокладочки. Я з пластикової карточки зробив. Ставимо. Ставимо. Я вирізав такі фіксатори, щоб воно не втекло. Хай воно там собі гуляє, але болтами його прижме. Зараз я його закручу. І все буде супер. Одною рукою я це не прикручу. Тому поки що пауза. Так, все, закрутив. Нічого вже не репить. І років 5, може більше, воно репіти вже не буде. Поки не стреться той пластик, що там підкладений. Все, збираємо в обратному порядку. Послідовності. Чуть піднімаємо, вставляємо в дирочки донизу. Опа, все окей. Сюди чуть-чуть натягуємо. І от закручуємо два болтика, шурупчика. І все буде працювати. Все, всього найкращого. До побачення.